Ви плануєте здобути престижну міжнародну освіту, побудувати успішну кар'єру та подорожувати світом? Напевно, саме тому ви сьогодні на нашій онлайн-виставці. Study.ua – ваш експерт освіти за кордоном. Вже протягом 20 років ми допомагаємо школярам та студентам вступати у найкращі освітні заклади за кордоном. Наші експерти знають відповіді на всі питання, які стосуються організації освіти за кордоном у Великій Британії, у Сполучених Штатах, Канаді та Європі. Від вивчення англійської мови до першої англомовної лекції. Ми уклали партнерські угоди з понад 500 навчальними закладами, а також гарантуємо вступ до кожного з цих навчальних закладів. 2000 студентів щорічно починають навчання за кордоном за програмами вищої та середньої освіти зі Study.ua. Для вас працює 200 спеціалістів, серед яких освітні, академічні та візові експерти. Цьогоріч ми відкрили першу бордингову школу Study.ua та ліцей NeoStudy на Кіпрі спеціально для українських діток. Ми пропонуємо понад 100 програм англомовних канікул за кордоном та в Україні. Цього року наші групи вилітали з аеропортів Європи, а не з Києва, як зазвичай. Таким чином ми забезпечили нашим учням теплі та яскраві спогади. Але ми, як і ви, з нетерпінням чекаємо, коли ми знову зможемо вилітати з Борисполя та Жулян. Наші виставки наймасштабніші в Україні. Ми збираємо партнерів з усіх куточків планети, аби ви отримали максимум корисної інформації про навчання за кордоном. Якщо ви зацікавились освітніми програмами, які представлені на нашому стенді, залишайте заявку та чекайте на дзвінок від нашого освітнього експерта. Будуємо ваше успішне майбутнє разом!